На календарі 30 липня, четвер, сонце зійшло о 5 годині 28 хвилин, захід о 20 годині 27 хвилин, тривалість дня 14 годин 59 хвилин. Місяць у Козерозі йде 16-та місячна доба. Сьогодні імени відзначають Марина, Магдалина, Маргарита, Леонід. Вітаємо їх з Днем Янгола! За народними спостереженнями, якщо жаркий липень, то і грудень буде морозний. Літо з грозами, зима зі снігом та морозами. Літо сухе спекотне, зима малосніжна. Якщо павук вилазить з гнізда і тче нову павутину, або ж на відкритому повітрі робить іншу довгими нитками, буде гарна погода. А зараз якою буде погода 30 липня? За даними синоптиків, в Миколаєві та області передбачається хмарна погода з проясненнями, можливі опади. Вітер південний 2-4 метри за секунду. Атмосферний тиск 758 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 45%. В Миколаєві нічні температурні показники будуть від 22 до 27 градусів вище нуля, а в день температура підвищиться до 30-32 градусів тепла. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 22 до 26 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 30-33 градуси тепла. Максимальна температура цього дня 38 градусів тепла була зафіксована у 2002 році, а мінімальна 14 градусів тепла у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі – астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 30 липня? Овни. Зірки вказують на ймовірні конфлікти з начальством або партнерами. Можливо, несподівана звістка змусить вас змінити намічені плани. Не виключені серйозні ускладнення зі здоров'ям. Постарайтеся в цей день утриматися від усього, що може завдати шкоди організму. Тельці. Будьте сьогодні уважні, роблячи покупки. Вірогідні обман або марна трата грошей. Слід також утриматися від споживання м'ясної їжі і спиртних напоїв. Можливе отруєння. До вечора негативні тенденції дня підуть на спад. Близнюки. Сприятливий період для розширення спілкування, вірогідні нові знайомства або відновлення старих зв'язків. Не виключено, що ваша комунікабельність зробить вплив на майбутній фінансовий прибуток. Раки. Цей день потрібно присвятити домашнім справам. Ви зможете навести порядок не лише в будинку або на дачній ділянці, а й у власних почуттях, в результаті чого ви можете стати оптимістичніше. Можливо, ви зіткнетеся з несподіванками, не всі з яких виявляться приємними. Леви. Небезпечний день. Необхідні твердість, обмеження спілкування, протистояння спокусам. Заплановані зустрічі або запрошення в гості краще у ввічливій формі перенести на інший день. Не виключено, що випадкове знайомство або ваша комунікабельність зроблять негативний вплив на майбутні вчинки. Діви. Сприятливий період для тривалих поїздок, подорожей, нових захоплень, спілкування. Зірки радять прислухатися до думки оточуючих, не нав'язувати своїх думок та виключити агресивність. Ймовірно, несподівані знайомства або відновлення старих зв'язків відкриють можливості для пошуку нових джерел заробітку. Терези. Суперечливий день, що несе як позитивні, так і негативні тенденції. Отриманий прибуток поглинуть непередбачені витрати, ймовірно, нове знайомство, але не поспішайте до нових любовних перемог. Можливі самі тяжкі наслідки. Скорпіони. День несподіваних звісток. Якщо ви прагнете до змін, то багато чого зможете вирішити вже сьогодні. Але головних результатів чекайте трохи пізніше. Вірогідні випадкові знайомства, які не залишаться безслідними у вашому житті. Стрільці. Не виключено, що ваша комунікабельність і цікавість до людей допоможуть знайти джерела додаткового заробітку або зроблять вплив на майбутній фінансовий прибуток. Козероги. Жінок козерогів чекає нове захоплення або легкий флірт. Зірки попереджають, що характерна для вас стриманість почуттів може перешкодити вірно оцінити переваги та недоліки шанувальника. Чоловіків козерогів зірки застерігають від несподіваного знайомства або відновлення старих зв'язків, які приведуть до катастрофи в особистому житті. Водолії. Любовні стосунки з близькою людиною складуться гармонійно. Ви будете спокійні, щасливі і задоволені один одним. У другій половині дня ймовірна неприємна звістка, яка змусить вас змінити намічені плани. Риби. Сьогодні вас чекає спокійний трудовий день. Навіть зовсім проста робота може здатися вам стомлюючою. Не засмучуйтесь, якщо день видасться вам нелегким. Проблеми на службі з часом вирішаться, а ви знайдете втрачену життєрадісність та рівновагу.
І це вся інформація на сьогодні. Вдалого вам дня!